Наш благодійний фонд працює 9 років, і його першим покликанням була допомога, підтримка і розвиток громад. І ми реалізовували багато різних проєктів, до 1000 проєктів локальних на рік в 13 областях України, і в сфері освіти, медицини, громадської активності, благоустрою. І з повномасштабним вторгненням, звісно, наша діяльність змінилася. Кожна людина, яка працює в Україні, залишається в Україні, тим паче такий відповідальний бізнес, як наш такий стратегічний партнер МХП, перш за все турбується про перемогу, і ми працюємо заради перемоги і допомагаємо військовим і ветеранам.